дами. Слушайте, мель по мене, показують середній палець. Не знаю. Ви взагалі вже показуєте, що російською дулю. Це ж вроді як середній палець американський, антиросійський. Блін, ну йо мою. На якому язикі ви розмовляєте взагалі? На якому язикі ви розмовляєте? На українській мові. Ви? Так. Ви на такому дітям суржик, як говорите, мені просто стидно. Нехай вам будет соромно за ваш средний палец, американский пиндоский. Покажите уже, что российское, про путинское. Служитель мельпомены, культура. Культура. Культура прет. Америка это хорошо. А Северная Корея лучше, да? Да. Вы по чаю себе.